Нового року слухайте військове радіо Армія ФМ не лише на Донбасі, адже днями отримано ліцензію на мовлення ще й в Києві, Житомирі та Вінниці. З випуску ви дізнаєтесь, де налагодили виробництво патронів, чи позбувся катер прилуки пускових, яким буде штраф за носіння однострою, скільки вантажівок закуповує Польща, та які важкі безпілотники вже будує Індія. Створення цієї розробки стимулювало африканське полювання, під час яких американець Джон Макхейл безуспішно намагався уразити ціль, що швидко пересувалася та перебувала на відстані від 300 метрів. Вже 2009 року він запропонував концепцію стрілецького комплексу, що максимально спрощує підготовку до стрільби та сам постріл. Пристрої, які б допомагали позбутися похибки при наведенні зброї, почали використовувати ще у першій половині ХХ століття. Наприклад, у 1938-му танк Т-26 отримав стабілізатор прицілу. При русі панцерника постріл відбувався тільки коли вісь каналу ствола співпадала з прицільною лінією. Ще розумнішими танки та артилерія стали у 70-х. Тоді з'явилися балістичні обчислювачі. Вони вже враховували відстань до цілі, швидкість вітру, тип боєприпасу, а головне – автоматично вносили поправки. Через пару десятків років почалися розробки таких девайсів і для стрілецької зброї. Зараз маємо цілу лінійку розумних прицілів від різних виробників. Це стало можливим в першу чергу завдяки використанню компактних лазерних далекомірів. Лазерний далекомір – прилад, що вимірює відстань за допомогою лазерного променю. За принципом дії поділяються на імпульсні та фазові. Імпульсні вимірюють час на відбиття лазерного променю. Фазові не мають таймера, а використовують підсвітку цілі з різною модульованою частотою. Вони точніші та дешевші за імпульсні, проте мають меншу дальність вимірів. Застосовуються здебільшого в побуті та при стрільбі на дальності до 1000 метрів. Зараз вже з'явилися приціли з балістичними обчислювачами та метеостанціями. Стрільцю достатньо навести його на ціль. Прилад сам вводить поправки на дальність, температуру, вітер тощо і переміщує прицільну марку. Тут вже все залежить від того, наскільки тверда рука стрільця. Далі пішла компанія Tracking Point. Вона розробила стрілецький комплекс з одноіменною назвою. До нього входять приціл та поєднана з ним модифікована гвинтівка. Це перша зброя серії «Суперкруто» з космічної ери. З вашим трекінг-поінтом ви можете робити більше влучних пострілів, ніж зазвичай, на екстремальних відстанях і по цілям, що рухаються. З трекінг-поінтом стрілець повинен навестися на ціль та відмітити її спеціальною кнопкою. Комп'ютер веде в приціл усі поправки. Після натискання на спусковий гачок постріл відбудеться тільки тоді, коли гвинтівка знову точно націлиться. Хоча коштують такі іграшки від 8 до 30 тисяч доларів, перша партія була розпродана за 6 місяців та отримала схвальні відгуки. У руках технічно та тактично досвідченого практика ця зброя може змінити обличчя битви, а у руках мисливця вона практично усуває погані постріли та втрачену здобич. І новачку вона гарантує вдалий перший постріл. Я заприсягнув служити та захищати, і якщо я колись опинюся в ситуації, коли мені потрібно буде використовувати зброю, я хочу переконатися, що я не влучив невинного. Я купив цю систему через її точність, і це зброя, яку я хотів би мати в екстремальних бойових ситуаціях. Комплекс має вбудований далекомір та метеостанцію. Може відслідковувати цілі, що рухаються, до 30 км на годину. Мітка пам'ятає ціль, навіть якщо вона вийшла з поля зору прицілу. Балістичний калькулятор враховує до 22 параметрів, включно з швидкістю та напрямком вітру, а також швидкість цілі. А Wi-Fi допоможе спостерігати за вашим полюванням іншим учасникам за допомогою мобільних пристроїв та спеціальних додатків. Tracking Point має кілька режимів роботи. Можна контролювати постріл. Стрілець сам вирішує, чи тиснути йому на гачок, коли марка цілі, що відмічена, змінює колір. А на невеликій відстані можна працювати і як звичайною оптикою. Тоді приціл просто виставляє вам марку на 100 ярдів. Комплекс можна використовувати з окулярами Google Glass та Shot Glass із вбудованим дисплеєм для стрільби з укриття. А в 2016 році компанія представила комплекси Night Eagle та Night Hawk з гвинтівками М16 АР-15. Вони можуть працювати вночі на відстанях до 300 ярдів. Проте навіть такі навороти не зацікавили військових. Принаймні про плани поставити трекінг-пойнт на озброєння не чутно. Проте армію США зацікавив девайс від компанії BAE Systems. Пристрій складається з окулярів, в яких об'єднані нічник та тепловізор, а також приціла.
Зображення з нього бездротово передається на дисплей в окулярах. Таким чином, також можна стріляти з укриття. Розробка є результатом контракту BAE Systems та американської армії на суму $434 мільйони. Невдовзі NVG-3 FWS-1 має надійти на озброєння. І не тільки в США. 18 грудня Верховна Рада у першому читанні ухвалила проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо військових стандартів, а через 2 дні – про імпортування військової продукції, робіт і послуг без посередників. Цим починаємо дайджест новин ВПК за тиждень, що минув. До України прибули перші 2 гелікоптера H-225 «Супер Пума», придбані для Міністерства внутрішніх справ в рамках контракту на 55 машин. А у гарнізонному будинку офіцерів міста Озерне днями попрощались з майором Олександром Фоменко. Військовий льотчик першого класу загинув у катастрофі Су-27 на Житомирщині 15 грудня. На ракетному катері «Прилуки» демонтували пускові контейнери КТ-97М протикорабельних ракет «Терміт». Це здійснив особовий склад однієї з баз ВМС. А Одеський морський порт в рамках дружнього візиту відвідало гідрографічне судно Королівського флоту Великобританії «Ічо». Воно вже заходило в Чорне море цього року. Українська бронетехніка достроково передала війську 14 спеціалізованих бронемашин «Варта». Наказом міністра оборони номер 617 мобільний лазнепральний модуль від Крюківського заводу допущений до експлуатації в армії, а підрозділи ДСНС Рубіжного, Новодружиська, Сєвєродонецька, Кремінної отримали 5 пожежорятувальних автоцистерн. Державне підприємство «Прогрес» розробило цифрову головку самонаведення для високоточних коригованих снарядів «Квітник», «Карасук», «Круча» тощо. Тим часом казенне об'єднання «Форт» запустило лінію повного циклу виробництва пістолетних патронів калібрів 9 на 18 мм «Макаров» та 9 на 19 мм «Люгер». На черзі калібри від 5,45 до 14,5 мм. Верховна Рада України у першому читанні прийняла законопроект, що передбачає штрафи за носіння військової форми з розпізнавальними знаками цивільними особами. За це передбачено 3400 гривень штрафу з конфіскацією однострою. Повторне порушення буде дорожче вдвічі. У документі передбачена відповідальність і за фейкові нагороди. Компанія Leonardo передала армії Італії для випробувань елементи комплексу Active Defense Components для захисту передових баз. До комплексу входить 10-тонний пост управління та 6 14-тонних підйомно-розсувних сторожових башт з бойовими модулями Leonardo Otto Hitro Light. Різні секції здатні захистити від калібру 5,56 до 12,7 мм. SandX Motors та URS Laboratories представили безпілотну версію позашляховика TATV 1200, який можна керувати на відстані до 10 км. З вагою 250 кг він візьме 450 кг вантажу. До речі, у наступні 4 роки польська армія отримає 888 вантажних автомобілів від компанії Єлч. Вони замінять автомобілі FSC Star. Литовська армія отримала 2 модернізовані самохідні гаубиці PZH-2000, придбані у Німеччини. Міноборони Чехії оголосило тендер на закупівлю 210 бойових машин піхоти у 7 версіях на загальну суму $2,1 мільярда. А компанію BAE Systems та General Dynamics обрали фінальними розробниками легкого танка за програмою Mobile Protective Firepower для армії США. Кожна побудує по 12 прототипів. Єгипетські зброярі створили колісну самохідну гаубицю М46-1М на українському шасі «Крас», що має другий рівень бронювання за натовським станагом 4569. А компанія Israel Aircraft Industries вперше показала керівництву країни макет протикорабельної ракети «Гебріел» 5-го покоління з орієнтованою дальністю 200 кілометрів. Корпорація Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering передала ВМС Таїланду фрегат проекту DW-3000F за $410 мільйонів. Пентагон уклав контракт на постачання 2 додаткових кораблів прибережної морської зони, а поблизу Ріо-де-Жанейро на воду спустили субмарину С-40 Річуелло для ВМС Бразилії. На підприємстві Korea Aerospace Industries відбулася викатка першого дослідного зразка Light Armed Helicopter. Політику заплановано на травень. Компанія Airbus оголосила про підписання з Міноборони Угорщини контракту на 16 багатоцільових H-225M. Тим часом Польща замовила ще 4 навчально-тренувальних літака М-346.
Airbus успішно захистив ескізний проект ударного безпілотника Mail RPAS, який може стати конкурентом для важких розробок США та Ізраїлю. А в Індії пройшла урочиста церемонія відкриття індійсько-ізраїльського підприємства Adani Elbit Advanced Systems India Limited, що буде виробляти гермеси та скайларки. Високий рівень бронювання колісних бойових машин ще не гарантує вдалий вихід екіпажу з-під обстрілу. Варто пробити одне чи кілька коліс, і у ворога буде більше шансів. Тому що таке ранфлет та чим допомагають розбірні диски, наші львівські кореспонденти ексклюзивно дізналися на випробуваннях даних українських систем. До агресії Росії на Донбасі англійське словосполучення «ранфлет» в Україні мало хто знав. Саме з цими системами першими силовики отримали бронемашини «Крас Кугуар» та «Крас Спартан». Також більше шансів на полі бою завдяки колесам з начинкою здобули вживані британські саксони. Далі усі створені українськими приватниками броньовики йшли з ранфлетами. На даний час ми випробовуємо колесо в зборі з броневставкою проти пробиття для бойових колісних машин Збройних сил України. Якщо шина пошкоджена або уламками, або механічними пошкодженнями, машина має можливість подальшого руху, не втрачає рухомість. Система ранфлет розроблена для військових та цивільних бронемашин. В разі пошкодження шин вона дозволяє виходити з-під обстрілу, долаючи 50-80 кілометрів. Була створена компанією Hutchinson і з 1926 року впроваджується на військовий ринок. Існує два види ранфлетів – Rogdot та CRF. Перші мають два зовнішніх кільця та забезпечують пробіг на спущених колесах не більше 50 кілометрів. Другі являють собою єдину вставку, що дозволить проїхати до 80 кілометрів з максимальною швидкістю понад 180 кілометрів за годину. Провідні армії світу вже давно почали юзати цю технологію у найгарячіших точках планети на кшталт Іраку та Афганістану. В Британії використовується система Hutchinson, яка є цільною. В Сполучених Штатах дві системи – і розбірна, і така ціла система. Ціла система мається на увазі ранфлет, він не розбірний, а цілим є. А розбірний, який розбирається десь там посередині, є замок у нього. Переваги ранфлет. Впевнений контроль над машиною в разі пошкодження колеса або коліс. Немає потреби брати із собою запаски. Не треба міняти колеса в небезпечній зоні. Недоліки ранфлет. Для обладнання системою ранфлет чи ремонту колеса потрібне спеціальне обладнання. Після довгих дистанцій покришку вже не можна використовувати. Значно вища ціна. 3-5 років тому в гонитві за технологіями майбутнього були спроби створити ранфлет без надлишкового тиску та з мінімальним застосуванням резини. Технологію так званих віконець багато хто бачив на цьому відео з Хамві. Але, на жаль, а може так воно і за законами фізики, якщо немає повітря в шині, то ходова частина ламається частіше. Тому це не пішло. Важливим елементом системи, яку українській армії з початку війни на Сході пропонує компанія «Спрут Арсенал», є розбірний диск. Він у рази полегшує заміну покришки, а за потреби встановлення ранфлету. Наша знімальна група на Яворівщині стала свідком випробування найновішого її варіанту. Вона дозволяє на спущених колесах подолати 40-50 кілометрів. Світова тенденція показує, що зростає повна маса бойових колісних машин. Це пов'язано з тим, що підсилюються засоби ураження, і бойові колісні машини повинні відповідати по захисту балістичному та протимінному. І тому випробуємо зараз колесо, яке може витримувати дуже значні навантаження. Позаду у виробника випробування та постачання подібних коліс для українських Хамві, Саксонів, БТРів-70 і 80. Новий етап – визначальні відомчі випробування колеса для важкого бронетранспортера. На сьогодні ми розробили для БТР-4 не тільки рамфлет, але і нове колесо, в основу якого покладено розбірний диск Кременчуцького заводу, а також 1670 шина. Ця шина, вона за показниками достатньо близько підходить до Кі-80 ще радянської, тобто вона тримає. До того ж виробляється більш потужна та швидкісна резина в Білій Церкві, а вінцем роботи системи є регульована підкачка коліс, яка особливо допомагає на бездоріжжі. У цьому вже переконались, тестуючи в різних частинах України. Під час таких випробувань перевіряються можливості виробу на різних видах місцевості після отримання пошкоджень. Підрив та ураження уламками не практикуються, а відстріл з вогнепальної зброї справжнісінький. Тут відпрацювали влучання зі снайперської гвинтівки у кожне з 8 коліс.
Навіть після того машина не роззується, а резина не загориться, долаючи значні дистанції. Колеса були прострілені калібром 7,62 в 3 місцях кожне колесо, і це не завадило експлуатації цього рамфлету. Стосовно більших калібрів будуть наступні випробування. Ми робили простріл всіх коліс і рух машини на повністю спущених шинах при швидкості 40 км в час і проїхали більше 40 км. Машина не втручає рухомості. Після випробувань та усунення недоліків унікальна вітчизняна система має бути допущена до експлуатації у Збройних силах України. Також буде проводитись підконтрольна експлуатація бойових машин з такими колесами. Виробником опановано 16 та 20 радіуси живучих коліс, а зараз в роботі 21 для армійських вантажівок. Паралельно покращуються матеріали виробів, йде боротьба із вагою диску та й самих бойових машин. Наступного разу дивіться підсумковий випуск за 2018 рік з найголовнішими подіями ВПК України і світу. А на сьогодні це все. Архів програми шукайте на сайті 24 каналу та Ютубі Військового телебачення України. Побачимось!